свої співписники. Надіюсь, мене чутно. Дивіться, ось який гарний місяць. На мою камеру не видно, але його видно. Прям дуже добре видно. На мою камеру це тільки якесь біле світло. Але очима це передає так, ніби якийсь шарик білий. Ех, яка ж це красота. Місяць настільки відкритий, без хмар, світить дуже яскраво. Це досить рідкісне явлення. Я раз на місяць або на два може статися. Рест все, на побачення. Будь ласка, поставте лайк. Прошу. Може, я ще щось таке знімлю. Будь ласка.